всіх, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». Відсьогодні на дорозі міжнародного значення М-09 Тернопіль-Львів-Рава-Руська інспектори управління патрульної поліції області фіксуватимуть швидкість автотранспорту за допомогою лазерного приладу «Трукем». Про це нам повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, на узбіччях встановлені спеціальні дорожні знаки, які попереджатимуть водіїв про те, що ведеться фото- та відеофіксація порушень правил дорожнього руху. Спостереження вестиметься з узбіччя дороги, де буде припаркований службовий автомобіль з включеним проблисковими маяками синього кольору. Сьогодні, у перший день роботи цього приладу, патрульні проводитимуть профілактичні бесіди з водіями, які порушать правила дорожнього руху, повідомила Катерина Басилига. А вже завтра за перевищення швидкості штрафуватимуть. Сьогодні у світі відзначають День людей з інвалідністю. У Тернополі проживає близько 7 000 таких людей, повідомила заступник начальника соціальної політики міської ради Надія Бабій. Тернополянка Ганна Безноса – інвалід 3-ї групи. 34 роки жінка пропрацювала на ватрі у цеху зі шкідливим виробництвом. Останні 15 років жінка хворіє, каже, відволікатися від думок про хворобу їй допомагає вишивання. У приватній колекції Ганни Степанівни понад 120 вишитих полотен. Детальніше про долю жінки у сюжеті Любові Гадомської. Ганна Степанівна запрошує нас до своєї оселі. Заходьте, прошу. Заходьте. На 12 квадратних метрах господиня живе разом з донькою та двома онуками. Сьогодні невеличку кімнату жінка перетворила на виставкову залу. Каже, любов до вишиття їй прищепила мама. Мама мені, коли було мені десь 6 чи 7 років, подарила першу, така була, вона називалася, для вишиття, така скринька була. Перший мій подарунок був на Миколая, де мені було 7 чи 8 років. І я від того часу перший раз взяла голку в руку і почала вишивати. Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано? А була у тебе золота коса, ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була у тебе золота коса. Ганна Степанівна бере до рук одну з вишитих картин. Каже, колись ця картина вберегла її від операції. У мене вже кілька разів в житті були такі випадки, що готували мене до операції. І я, ну як, важко мені було, мені не можна наркозу. Мені то, і я думаю, як то пережити? Пережити було тяжко, бо в мене вже і серце хворе, і мікроінсульт був, і ну, багато є проблем з здоров'ям. От я вишила того. Цеку. Я старалася сісти коло вікна, до сонечко той, і так мені вдало йшло, що я вишила. І коли принесли аналіз, сказали, що мені операції не треба. І до мене то було диво. Картин на релігійну тематику у пані Ганни майже десяток. Тут багато в мене є. У Матір Божа, у Сердиці, от Ісус Хрестить, Іван Хреститель на Йордані, чи цей дуже хороший, то було зразу два в Тернополі. Онкохворі вишили для церкви. Жінка розповідає, незважаючи на хворобу та інвалідність, веде активний спосіб життя, бере участь у виставках та конкурсах. Стараюся все вкладати в вишивку в основному. Ходжу в Субез на денний стаціонар, там виставляю теж і картини, і в оберегах приймала участь, і в День міста, День села наш на Бережанщині. Я родом з маленького села Гутицького, Бережанського району. Там всі переселенці з Польщі. Якщо мужики різбярили його по дереву, вся різьба от, тут є їхня, от, які вони різьбою займаються, то жінки що вишивають. Я маю сорочку, який 100 років. Це привезли з Лемківщини, вона вже дуже старенька, моя ще прабабуся. Я зберегла, як оберіг, вона дійсно вже не має вигляду такого, але ще я так, як пам'ятку, мій більше 100 років. Поруч з Ганною Степанівною завжди її онуки. Четвертокласники Степанко та Василь. Хлопці кажуть, допомагають бабусі в усьому. Ми ж допомагаємо бабусі прибирати вдома.
Підмітаємо, виносимо мусор, миємо деколи. Ще деколи готуємо, також їй допомогти. Ще приношу їй хліб, як вона ще хоче, вот. Ганна Степанівна зізнається, онуки допомагають їй завжди триматися в формі, а силу духу зміцнює мамин оберіг. Мені цю рочку мати вишивала, неначе долю крестик мила. Щоб я легких стежок і не шукала, щоб я завжди привітною була. Ті слова так би мене касались. Мені мама теж вишила першу сорочку і подарила мені. І так якби мені дала оберіг такий в життю, щоб я завжди була привітною, казала, щоб я завжди не шукала легких шляхів. Не буває так в життю. Треба миритися, бо є гарні дні, є сумні дні, є добре, є зле, є хороші люди, але треба прощати. Всім треба миритися з тим, дякувати за кожний прожитий день. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно, впродовж дня можливі опади у вигляді снігу з дощем. Вітер південно-східний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря вранці від мінус 8 до мінус 5 і ближче до обідньої пори позначки термометрів піднімуться до 4-2 градусів морозу, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ. Дивіться менш ніж за півгодини о 8-й. Побачимось.